Слава нації, пані та панове, я вітаю вас із нашою тріумфальною перемогою на Харківському напрямку. Але говорячи про нашу тріумфальну перемогу, ми маємо кожної секунди думати про те, якою величезною жертвою ця перемога досягнута. На сьогодні, а ми записуємо це відео 15 вересня, відомо, що звільнено понад 8 тисяч квадратних кілометрів нашої святої Слобожанщини. Лише 6% з території Харківщини залишається поки що під окупацією. Проте ціна цього визволення надзвичайно висока, так як неймовірно висока майстерність цієї воєнної операції, яку здійснили наші воїни. Звісно, я висловлюю найглибше співчуття всім тим, які втратили своїх чоловіків, синів і дітей. І назву, звісно, прізвища свободівців, які для мене особливо рідні. Іван Рожков, псевдо Гуцул, з Франківщини родом, загинув 11 вересня 22-го року на Ізюмському напрямку. 11 вересня. А масштабне звільнення розпочалося, нагадаю, 8-го числа. 7-го вересня біля Балаклії, біля тої вже тепер історичної Балаклії, коли зривали якусь московську шмату, проступили пророчі слова Тараса Шевченка із його основним посилом нам борітися, поборити. Нам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Це посил неба. Отже, 7 вересня біля Балаклії загинув сокілець, друг тактик, під таким псевдом він відомий, він воював у 3-му полку спецназу. У бою під Куп'янськом загинув свободівець із Шепетівки, граф Афанасіядзе. Граф Афанасіядзе. А також за нашу з вами незалежність, у День Незалежності загинув герой з Бразилії Мунос Баразета Хайме Хесус. Ось такий він інтернаціональний склад батальйону «Карпатська Січ», батальйону, який тріумфально зайшов в Ізюм, визволяючи його, тримаючи оборону Харківщини від перших днів її окупації, щойно, як почалася ця страшна для нас катастрофа і разом з тим національно-визвольна війна. Отже, вічна пам'ять нашим героям і вічна помста нашому ворогові. Ми живемо для того, щоб віддати за кожну смерть і утвердити нашу реальну незалежність і побудувати національну державу. Наголошую, національну державу. Тобто перед нами ще дуже багато внутрішніх викликів. З огляду на те, що перед нами ще дуже багато внутрішніх викликів у контексті побудови держави, якою вона має бути, дуже важливо нам сьогодні з вами проаналізувати проєкт глобального документу, який впритул пов'язаний із нашою безпекою, який називається так – Київський безпековий договір, міжнародні гарантії безпеки для України та рекомендації. Цей договір нещодавно представив Єрмак і Расмуссен. Расмуссен – це нещодавний очільник Північно-Атлантичного блоку, очолював він його від 2009 до 2014 року. До того часу був прем'єр-міністром Данії. І ось вийшла така злучка між Єрмаком і тим паном. Які основні посили цього безпекового документу? Тішуся з того, що він називається дуже чітко «Київський безпековий договір». Не Будапештський меморандум, не Мінський формат, а акцент саме на Києву. Тобто центром сучасної геополітики є саме Україна. Центром України є, звісно, що наша столиця Київ. І усі визначальні рішення мають ухвалювати саме там. Тобто, вже сама назва цього документу свідчить про те, що суб'єктність України колосально зросла. І ця суб'єктність України зросла, власне, через те, що наша армія демонструє найвище воєнне мистецтво, про що свідчить визволена Харківщина. Але все-таки цей документ, на мою думку, викликає і певні застереження. Про позитиви цього проєкту і негативи цього проєкту маю за велику відповідальність
поділитися з вами, аби ми спільно порозмислили і аби ми врешті були не просто чиїмись партнерами, аби ми були врешті цією країною, яка відіграє колосальну роль на світовій шахівниці. Отже, я виділила із цього документу 4 основні пункти. Перший пункт. Підкреслюю, про це говорили і в попередньому відео і наголошую на цьому відео. Цей документ однозначно свідчить про зміну ментальності Європи. Європа виборсується з-під страху перед Росією. Європа, зокрема країни НАТО, починають усвідомлювати, що Росія – це втілення світового зла. Зі світовим злом не укладають угоди. Але мені видається, про що свідчить цей документ, країни Європи і, зокрема, країни НАТО до кінця ще не усвідомлюють найосновнішого. Про це найосновніше я скажу на самому кінці нашої з вами розмови. Отже, найосновніший посил із цього документу. Цитую. «Війна в Україні має далекосяжні наслідки як на регіональному, так і світовому рівні, оскільки стабільність в євроатлантичному регіоні тісно пов'язана з безпекою в Україні». Нарешті. Це мало минути півроку війни, жорстокої, страшної, варварської, дикої, аби світ, який виформував таку систему безпеки, яка існувала, зокрема, і до січня 2014 року, наголошую, саме до січня, бо саме тоді перші жертви – Жизневський і Самвел Нігоян на Майдані, і до 24 лютого 2022 року. Натомість, ось ця думка, яку ми читаємо в проєкті цього безпекового документу, у мисленні видатних українських діячів була ще 100 років. Тільки як хтось би що українців слухав. Або якби українці знаходили таку підтримку всередині самої країни, аби свої наративи просувати. Я маю на увазі видатного українського фізика Івана Полюя, який ще 100 років тому, а відійшов він у вічність, у 1918 році казав, що центром світової безпеки, європейської безпеки є одна єдина країна – Україна. І ніколи не буде миру в Європі, каже Іван Полюй, якщо буде Москва, Москва завжди буде загрозою для світу, і якщо світ і Україна не забезпечить собі самостійність і суверенність. Отже, у цьому документі виписана ця думка, яку наші мислителі сказали ще 100 років тому. Тоді нас не почули. Чи чують нас зараз? Я думаю, що чують, хіба що визвольний похід нашої армії по всій країні. Отже, що ми ще відчитуємо із цього документа? Це був перший пункт. Тобто, світ зрозумів, що війна в Україні – це війна в Європі. І війна в Україні має завершитися тільки одним – перемогою. Але це ще не все. Нам же сьогодні замало перемоги. Колись наші людоньки пацифістичні нили і вили про мир. Тепер вони вже, я сподіваюся, перемкнуло їм мозок. І вони говорять не про мир, а про перемогу. Але ми вже сьогодні на такому етапі, панове, що нам вже замало перемоги. Нам потрібно ще щось. І оце ще щось ви почуєте в моєму подальшому аналізі. Тобто перший пункт ми проаналізували. Україна – центр світової безпеки. Зокрема, центр безпеки Європи. І це визнають країни Європейської Унії, і це визнають країни НАТО. Другий пункт. Тобто друга теза, яку я виводжу із цього документу, що називається «Київський безпековий договір». У цьому документі ми відчитуємо лише один єдиний акцент. Я не знаю, чи вам цей акцент сподобається. Але це акцент для сильних націй. Тобто це акцент на самозахисті. Це акцент винятково на тому, що Україна має мобілізувати усі свої людські ресурси, максимально розбудовувати свою армію, її численність, її професіоналізм, щоби завжди у будь-яку мить бути готовою давати відсіч ворогові.
Це свідчить про те, що світ усвідомлює, що Московію впокорити буде не так просто. А чому не так просто буде впокорити Московію? Тому що світ пропонує абсолютно хибні важелі впокорення цієї варварської держави. Тобто вони не довіряють самі собі. Страх присутній. Що це означає самозахист? Це означає, що ніхто замість нас, відповідно до тих безпекових договорів, воювати не буде. Це зовсім не означає, що у цьому безпековому договорі, це зовсім не означає, що буде п'ята стаття відповідно до НАТО. Вона відсутня. Отже, що натомість каже цей документ в контексті самозахисту? Зброя, гроші і тренування. Це те, що будуть нам начебто забезпечувати гаранти. Постачати, зокрема, протиповітряну оборону, протиракетну оборону, закрити НАТО, тренувати наших вояків, навчати їх у різних державах. Так? Далі, що надзвичайно важливо, інвестиції в розбудову української оборонної промисловості. Це, знову ж таки, актуалізація нашої власної української сили. З одного боку, це дуже правильно. Тобто, не розрахунок на когось, а ти в першу чергу сам себе маєш видобувати силу. Тобто, інвестицію в розбудову української оборонної промисловості, що абсолютно було провалено упродовж усіх 30 років нашої незалежності, коли наш люд обирав собі президентів-пацифістів, які системно роззброювали країну, і люд через Верховну Раду приводив до влади таких міністрів оборони, які ставали небезпекою для українців. Але вони самі у цьому винні. За кого голосували, те і отримували. Отже, світ нам каже, ви маєте врешті-решт навчитися розвивати свою оборонну промисловість. Далі. Передача технологій для виготовлення зброї. Дякуємо на тому. Переходжу до третього пункту, тому що те, що я говорила, це були підпункти. Третій пункт. У цьому договорі, в проєкті його, багато йдеться про те, що, мовляв, Будапештський меморандум не давав ніяких гарантій. На мою думку, це абсолютно дурниця, бо якщо би країни-гаранти, які підписували Будапештський меморандум, реально хотіли вступитися за Україну, а не так дистанційовано, вони би це зробили. Вони не хотіли цього зробити, мотивуючи це тим, що не потрібна їм ескалація з Москвою. З Москвою вони воювати не будуть. І не тому, що в Будапештському меморандумі це не виписано. Просто вони не розглядали Україну реально як окремим суб'єктом міжнародної політики. А чому? Тому що Україна сама у цьому була винна. Тому що Україна сама навіть у парламент системно усі 30 років заводила які партії? Московські. Якщо в українському парламенті сидів кум Путіна, то скажіть, будь ласка, як нам міг довіряти світ? І з якої рації нам мали довіряти гаранти Будапештського меморандуму. Тому я не вважаю, що відповідно до Будапештського меморандуму ми не могли отримати належного захисту. Ми цей захист самі собі руйнували своїм недолугим вибором. Такої політичної верхівки, яка не свідчила про самостійність мислення нації. За це сьогодні платимо. За все треба платити. Отже, тому наступне, що написано у цьому безпековому договорі. Юридичні гарантії через так звані двосторонні зобов'язання з різними державами, залежно, чи це держави Північної Європи, чи це держави Балтії, чи це держави Чорноморського узбережжя, як, до прикладу, Туреччина, Болгарія, Румунія. І кожна з тих держав начебто укладатиме такі двосторонні угоди із Україною, що будуть вигідні і Україні, і їй. Поки що механізму цього не видно із цього проєкту, але принаймні ось так воно вербалізовано. І четвертий пункт. Гаранти безпеки на запит України, якщо щось відбувається, а щось вже триває півроку,
так? Начебто збираються на консультації орієнтовно за 72 години. Дуже знайомий пункт із Будапештського меморандуму. Там також написано, що держави, які нам гарантували безпеку, це Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, потім долучився Китай, також мали зібратися на якусь консультаційну нараду. Як вони збиралися і хто на нас напав, ми вже це все дуже добре знаємо. Який же ж все-таки позитив із цього документу для країни-варвара і агресора? Я виділила три позитиви. Перший позитив – ціна агресії Московії щодо України буде постійно зростати. Ціна агресії буде постійно зростати, ну, зрозуміло, що через тиск санкцій, які московити навчилися обходити, але все-таки санкції починають бити по них, особливо про це свідчить хоч би фіксована ціна на нафту. Так, друге. Санкції не припинятимуть. І далі запроваджують таке цікаве поняття, яке звучить як реактивація. Тобто, щойно, до прикладу, ми перемагаємо Московію, а воно без сумніву станеться, так? І що це означає? І Європа тоді каже, ну все, прекрасно, домовляйтеся тепер, треба якось жити, він ваш сусід. І тоді Європа знімає санкції з Московії. Що робить Московія? Московія знову ракетними ударами влітає у наші спальні. І автоматично наступає оцей етап реактивації санкцій. Тобто санкції знову набувають своєї сили. Ось така процедура прописана в проєкті цього договору. Далі, Москва, третє, Москва компенсуватиме всі збитки, плюс механізм конфіскації власності агресора. Це, власне, те, що треба напрацювати. Механізм конфіскації власності агресора. Ось таке нутро цього договору я побачила, я відчитала. Можливо, ви в ньому прочитаєте ще щось. А тепер роблю із цього висновок. Абсолютна запізнілість цього документа з об'єктивно-суб'єктивних причин. Об'єктивні причини полягають в тому, що Україна мало мала впливу на глобальні процеси, даруйте за тавтологію, мало мала. Суб'єктивні причини ми самі собі творили війну всередині держави. Ми завели всередину України московський бізнес, зокрема їхній газ і їхню нафту. Ми завели всередину країни їхню культуру, якщо це можна назвати культурою. Ми завели всередину країни їхню мову і ще досі цього їхнього язика не позбулися. Тобто причина завжди у самих собі. Її завжди треба шукати передусім тут. Значить, запізнілість документа мала об'єктивно суб'єктивні причини. Друге. Більшість пунктів із цього безпекового договору насправді, шановне панство, уже працюють упродовж тих півроку. Можливо, не в перший місяць, а щойно відтоді, коли світ побачив, що ми реально воюємо з москалями. Що ми реально тримаємо оборону. Спочатку ми тримали оборону. Що ми втримали в Київ. Що ми втримали Чернігів. Що ми втримали Житомирщину. Тобто це реально спричинилося до ментального перелому в Європі, яка зрозуміла, що Україна – це не Росія. Що ми не єдиний народ. Як це думає Путін і як це думали у багатьох державах Європейської унії. Зокрема, у Франції і Німеччині, бо саме Франція і Німеччина на чолі із Порошенком разом, що робила від 14-го року до 19-го, приневолювала українців бути з московитами єдиним народом. Отже, як каже мій побратим Андрій Мохник, я його зацитую, що співпраця з цивілізованими державами, про що каже ця угода, вже давним-давно є. І двостороння, і багатостороння, вона вже давним-давно є. А далі найважливіше. І не як з гарантами, а як з союзниками. Як рівний з рівним. Тому що тільки українці ризикнули збройно воювати з дикою ордою, яка переважає нас чисельно і яка переважає нас збройно. Але ніхто нас не може переважити за силою духу, за силою мужності і за нашим високим професіоналізмом, який ми здобули на переправі. Від цього світ у шокові. І тому світ заявляє, що якщо слово «мужність» шукати значення слова «мужність», то слово «мужність» означає Україна. Позиція В. Ми зацікавлені в НАТО не менше, як НАТО
зацікавлені в нас, бо ми показали найдосконаліші стандарти ведення війни не просто з ворогом. Ми показали найвищі стандарти ведення війни з варваром. І ми єдина країна в світі, яка дала збройну відсіч і дасть остаточно Москві. І ще один посил цього документа, я забула наголосити на тому, без альтернативності НАТО не існує. Вступ України в НАТО – це лише питання часу. Тобто Путін не досягнув своєї мети. В документі, в проєкті документа чітко зазначено, що жодною мірою не можна навіть і говорити про те, аби Україна мала нейтральний статус, як до цього змагає Москва. Зрештою, в Конституцію України внесено тезу про те, що ми рухаємося в бік НАТО. Далі. Найважливіше. У документі найважливіше. Немає розуміння того, що Москву слід знищити як імперію. Це і є той пункт, який я тримала в інтризі. Бо коли я казала, що наша пацифістська публіка спочатку нила про мирне небо, потім, коли влетіли ракети, нарешті почали говорити про перемогу. Тепер замало говорити про перемогу. Наступний етап, третій етап, ми маємо говорити про повний і абсолютний крах Москви як імперської потвори. А тепер я когось зацитую. І поки я того когось буду цитувати, а у вас народжуватимуться думки, хто це, то тоді це означатиме, що ми реально почали всі прозрівати. І щось таке про себе, може, знаємо. Отже, що казав він? Росія є тільки одна – імперіалістична. І так буде доти, доки російський імперіалізм не буде дощенту розторощений. У цьому безпековому договорі ви це побачили? Ні. Далі. А російський народ не вилікується з нього через пізнання, що його імперіалізм приносить йому самому найбільше лиха – жертв, терпінь і падіння. А далі він каже – до цього ще далеко. І ще одна думка від нього. Путін його панічно боїться. Його не знає його спадщини половина нашої країни точно. Якщо завтра, каже він, на зміну большевизму пройде інша форма російського імперіалізму, то він так само насамперед звернеться всіма своїми силами проти самостійності України на її поневолення. Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робитиме все, щоб тримати Україну в поневоленні. Чуєте? Російський народ, не російська влада, а російський народ це все робитиме. На це виразно, каже він, вказує стан політичної думки і настанова російської маси всіх російських політичних середовищ. Я звертаюся цією його цитатою до всіх тих ідіотів, які вважають, що є хороші русські. І він робить висновок, цей чоловік. Може, ви вже знаєте його прізвище? У всіх живе крайня ворожість, у всіх, без винятку, живе крайна ворожість супроти ідеї державної окремішності і суверенності України. От скажіть, будь ласка, чому? Чому Степан Бандера розумів це ще щонайменше 70 років тому, ані наша влада, ні світ, чи то Європейська Унія, чи НАТО цього не розуміють? Але ні. Вишенька на торті. Знайшовся таки один серед мільйона свинопасів. Тут я вже процитувала не Бандеру, а Тараса Шевченка. І той один американець. І що він сказав? Колишній командувач Сполучених Штатів Америки в Європі, генерал Бен Ходжетс, закликав починати готуватися до чого? Та до того, до чого закликав він, Степан Бандера, до розпаду Росії. З низки причин готуватися до цього вже. Цитую, якщо ми не підготуємося до такої можливості, так як ми не підготувалися до розпаду Совєтського Союзу, це може створити величезну нестабільність у нашій геополітиці. Власне, з огляду на те, що світові гравці свого часу
не були готові до розпаду Совєтського Союзу. А розпад Совєтського Союзу готував він, Степан Бандера. Той Степан Бандера, який творив організацію українських націоналістів, а організація українських націоналістів творила Українську повстанську армію. Так от Бандера і його побратими готували розпад Московської імперії. Світ на це не зважав. Світ з ними мирився. Світ з ними укладав угоди. Світ їм служив. І, власне, через те, що світ був не готовий ментально, бо ми ментально були готові завжди, ми – це бандерівці, світ змусив нас підписати Будапештський меморандум, тобто здати статус ядерної держави. І за це платимо в першу чергу ми, бо ми на це погодилися, знехтувавши ідеями Степана Бандери. А тепер платить і весь світ, тому що їм треба тепер більше платити за газ, за світло, за все решта. Тобто виявляється, що війна в Україні дуже серйозно захитала добробут банального європейця. Висновок. Якби ми вчились так, як треба, то мудрість була би своя. А то заліземо на небо, і ми не ми, і я те я. І я не я, і все те чу, і все те знаю. Читайте наших класиків. Я звертаюся до нашого політичного проводу. І вам, шановний пане Єрмак, і всі ті, які біля вас, буде набагато легше напрацьовувати безпекові документи з правильною назвою «Київські». Для початку це перспективи української революції Степана Бандери. Там все написано. А потім можете під руку іншу собі ще взяти. Фундаментальну збірку праць очільника антибільшовицького блоку народів. А саме це треба вписати у безпековий документ, що ви творите антимосковський блок народів. Впишіть це, то прочитайте Ярослава Стецька «Київ проти Москви». Бо я так бачу тільки воїни, здатні реально не просто перемогти, а розтрощити Москву. Сподіваюся, що до наступного тижня у нас визволених буде вже не 8 тисяч квадратних кілометрів, а набагато більше, бо свободи не спинити. Я щиро хочу подякувати вам за те, що нас так багато, що нас 220 тисяч підписників. Я дуже дякую вам за ваші глибокі пасіонарні коментарі. Я дякую всім, хто підписався на ще один мій освітній канал, який називається «Студія Фаріон». Нещодавно нас там було 1500, а вже сьогодні понад 25 тисяч. У кожного з нас свій фронт. І кожен з нас робить свій крок до нашої великої перемоги, але це вже замало перемоги, свій крок до краху Москви. Отже, до зустрічі і на студії Фаріон, і на YouTube-каналі Ірина Фаріон. Дякую, що ми разом. А ще найбільше дякую вам за ваші пожертви на наш проєкт «Ген українців». Слава нації, смерть ворогам!